Вітаю всіх, хто вечір п'ятниці проводить разом з телеканалом Z. Ми розпочинаємо акценти. Запорізькі бібліотеки в період пандемії, їхнє перетворення на сучасний, багатофункціональний і не лише читацький простір, нові можливості для місцевого читача – все це сьогодні обговоримо в нашій програмі. У гостях Ірина Лень, директорка комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система Запоріжжя». Вітаю вас. Доброго дня. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож маєте можливість приєднатися до спілкування в студії. Телефонуйте за номером, що зараз на екрані, або пишіть нам у Facebook, Viber чи Telegram. Їхні контакти також ви зараз бачите. Вже, пані Ірино, від сьогодні Запоріжжя більше не в червоній зоні. Я так розумію, бібліотеки, в зв'язку з тим, що карантин послаблено, сьогодні працюють вже в звичному режимі. Так. Ми сьогодні дуже тішимося від того, що залишили нарешті цю червону зону. Уже зранку було дуже багато телефонних дзвінків. Наші читачі, користувачі прагнуть отримати більше нашої уваги. Ми їх обслуговували тільки за телефонним замовленням. Це були певні обмеження. І зараз вони почуваються впевненіше, що вони зможуть отримати все, що вони забажають. А якісь іще обмеження зберігаються? Наприклад, кількість читачів одночасно в залі або ще щось, що зберігається? Да, обмеження ще зберігаються. Ми, на жаль, не можемо проводити масові заходи, цікаві івенти, поки що ми не можемо запросити всіх бажаючих. І вони за планом у нас відбудуться, проте в такому камерному режимі не більше 15-20 осіб, в залежності від площі бібліотеки. Ну, все ж таки, обмежений формат є. Трішки... Да. І цей масковий режим зберігається, так. Ну, у червоній зоні місто перебувало майже місяць, через це чимало послуг перейшли у режим доставки. Так, аби на карантині читачі не сумували, у міських бібліотеках організували доставку книг. Чи багато літературних замовлень отримали місцеві бібліотекарі та як працював сам сервіс, більше розкажуть наші журналісти. Тож давайте все пригадаємо. Залишатися у контакті із читачами. З переходом Запоріжжя до червоної зони епіднебезпеки міські бібліотеки були вимушені знову закритися для відвідувачів. Щоправда, і у містян з'явилося більше часу для читання. Тож тепер взяти книгу можна, просто зателефонувавши до найближчої бібліотеки. Алло, доброго дня. Бібліотека слухає вас. Да, зараз зручно це зробити. Перш за все, бібліотекар, який приймає замовлення, перевіряє у системі «Є книга» наявність бажаного видання, а вже потім збирає замовлення. Цього разу надійшов запит від запоріжанки Поліни на одну книгу з розділу мотиваційної літератури та два вімельбухи. Це дитячі книжечки, книжечка-картинка, де діти дійсно можуть фантазувати і розповідати те, що вони бачать на цих картинках. Це твір роздум. Який дозволяє маленькому чоловіку починати розмовляти і думати. Потім до електронного формуляру вносять відповідну інформацію про видання, які видають читачеві. Для цього необхідно лише просканувати відповідну мітку. Беремо книжку і відкриваємо на задній її частині. Десь отут є чіп. Ми просто накажемо книжку. Замовлення зібране, усі книги внесено до картки читача. Тож тепер можна вирушити на доставку замовлення. У читальні наголошують, послугу здійснюють в межах мікрорайону, де розташовані бібліотеки. Адреса повинна бути в пішій доступності, а зустріч – у громадському місті. Доброго дня, Поліна Ігорівна. Ось ваш заказ. Читайте. Дякую. Пані Поліна однією із перших скористалася послугою з доставки. В умовах карантину, каже, це стало для неї справжнім спасінням. Під час дії карантинних обмежень, на жаль, ми не можемо відвідати бібліотеку. Тому, коли я дізналась про таку послугу, одразу вирішила нею скористатися. Тим паче існує дуже зручний електронний каталог «Є книга», і ми його використали. Ми з сином любимо проводити час з користю, тому я взяла книгу відповідно його віку. Це «Вімельбух». Такі книги допомагають розвивати уявлення і мовлення дитини. І, звичайно, для себе почитати у вільний час проект «Щастя». Це дуже зручно, тим паче, що дана бібліотека знаходиться дуже поряд біля місця мого проживання, тому швиденько обрали, замовили, можна навіть проконсультуватися з бібліотекарем.
Нині така послуга доступна в усіх оновлених бібліотеках міста. Доставка здійснюється у робочий час з 9 години ранку до 5 вечора. Марина Клюєва, Ілона Скидан, Артем Тімченко, телеканал Z. Пані Ірино, жорсткий карантин скасовано. Послуга доставки залишається дійсною, чи це лише на момент таких от локдаунів? Ми вирішили, що ця послуга буде діяти завжди. Да, це дуже зручно для наших користувачів, для городян. Ця послуга нова не тільки для Запоріжжя, вона нова для всієї України. Нам приємно, що ми стали такими піонерами в цій справі. Проте ця послуга, цей сервіс дуже розповсюджений в світі, в країнах Європи. Особливо актуальності вона набирає під час пандемії карантинних обмежень. Тому ми залишимо цю послугу, і вона буде працювати в Запоріжжі. Ну, дійсно, така дуже цікава послуга. Вона в усіх міських бібліотеках діяла? Так, да, в 27 міських бібліотеках вона діє. А це цікаво, надихнули читачі вас, чи, можливо, якраз таки досвід міжнародний? Який це міжнародний досвід нас надихнув, і ми вирішили, що цим ми якось потішимо наших запоріжців, тому щоб підняти настрій трошки в цей час. Вдалося потішити? Багато людей скористалося такою послугою? Взагалі, як реагували? Телефонних дзвінків було дуже багато. Вони були такі всі збентежені такою послугою. Замовляли дуже різну літературу. Вони не всі користувалися електронним каталогом. Угу. Вони будь-що замовляли. Проте більше 100 користувачів наших бібліотек отримали цю доставку. Ну і це треба враховувати, що послуга відносно нова, і про неї ще не всі знали. І це ми стартували з 20-го числа, це за 10 днів до свят. Тобто, якби знали, то це взагалі було б. Мабуть, бібліотекарі самі не впораються, якщо це буде така і надалі послуга популярна, тому що... Тоді, може, ми будемо думати про якусь кур'єрську доставку, а поки що це робили працівники, і ніяких проблем у нас не виникало. Наскільки це взагалі було зручно для тих же працівників, що треба десь домовлятися, шукати якесь місце, щоб вручити ці книги? Як це відбувається взагалі, ну, там, запис цих книг? Що, як це, наскільки це зручно? Це зручно, тому що ми працюємо з електронним читачем, у нас електронний каталог книг, і тому люди обирають книги, замовляють по телефону саме їх і домовляються про місце і время зустрічі. І зазвичай це громадські місця, торгівельні центри, зупинки транспорту. В кожному районі вони є, вони зручні. І ця послуга себе показала дуже добре. І бібліотекарі були не проти. Не проти. Зрозуміло. Ми зараз всі живемо в умовах пандемії, бачимо, що і карантин такий був, змушені були якось адаптуватися, от і ваші послуги доставки так з'явилися нові. А як в цілому от для запорізьких бібліотек проходить цей період? Ці всі карантинні обмеження, от можливо, щось нове з'явилося ще крім доставки? Наскільки швидко адаптувалися? Запорізькі бібліотеки пандемією були спонуковані шукати нові форми роботи. І це робив весь світ. І ми розуміємо, що в таких умовах ми будемо ще не один рік і маємо бути готові для таких викликів. Тому ми почали шукати будь-який привід спілкування, віртуального спілкування, онлайн-спілкування з нашими користувачами. З'явилися такі нові форми роботи, такі проекти, як відеопрезентації нової літератури, проект прочитання. Він є на сторінці у Фейсбуці бібліотеки Запоріжжя, там всі наші відеопроекти, також віртуальні виставки, онлайн-майстер-класи, презентації будь-які. І ми освоїли такий новий формат, наш проєкт «Бібліоняня», який працював для Малечі. Ми перевели його на платформу Zoom і спілкувалися з дітьми. Це було дуже цікаво. І підключилися наші дітки, батьки наших постійних користувачів двох бібліотек, на базі яких працює «Бібліоняня». І дві чи три суботи ми працювали на платформі Zoom. Це передбачається і майстер-клас обов'язково, читання літератури, нової книжки і перегляд якогось навчального фільму. Також на платформі Zoom відбулося
зустрічі нашого English Speaking Club, тобто розмовний клуб, той ж працював на платформі Zoom. І зараз ми готуємося також працювати дистанційно, набирається група з вивчення китайської мови. Нічого собі, як цікаво у вас. І наскільки це все користується попитом? Чи багато приєднуються до вас на ці всі мастер-класи, ці онлайн-уроки? Дуже багато, ми навіть не очікували цього, тому що певні обмеження технічні є. Тому у нас попередній запис групи дітей записувалися кожної суботу, і у нас розписано на місяць наперед. На бібліоняня. Угу. Да. Англійський клуб вони теж розписують, тому що це неможливо. Всі бажаючі не можуть одночасно. Звісно, там потрібен певний рівень ще мати. Так. І зараз у нас буде група з 15 діток починати дистанційно працювати, навчатися китайської мови з школи Конфуція ЗНУ. Цікаво. Тобто треба стежити за сторінкою у Фейсбуці, щоб знати про всі ноу-хау, які з'являються, так? Да, да. Дуже цікаво у вас в бібліотеках. До речі, у місті вже кілька років діє реформа щодо реконструкції бібліотеки. Наразі оновлено 6 читалень з 37. Серед них не лише бібліотеки для дорослих, але й для юних читачів. У яких читальнях триває нині реконструкція та де заплановано її виконати, розповів директор міського департаменту культури і туризму. Тож прошу до уваги коментар. Вважаю, що всі знають про реформу бібліотек у місті Запоріжжі, тому що вона така вийшла навіть на національний рівень. Ми вже реконструювали у багатьох районах міста і дитячі, і публічні бібліотеки. Цього року ми за дорученням міського голови Володимира Буряка продовжуємо цю реформу, цю програму по оновленню бібліотек, по реконструкції, осучасненню. Зараз тривають роботи у двох бібліотеках у Шевченківському районі. Вони вже майже закінчилися, і ми ось чекаємо на презентацію. Також триває ремонт у дитячій бібліотеці Хортис в Шевченківському районі, у публічній бібліотеці, яка буде разом з філією художньої школи у Південному мікрорайоні. Також зараз йде у нас ремонт такої першої інклюзивної бібліотеки на площі Маяковського. А також у нас у бібліотеці на Маяковського 7, яку ми відкрили минулого року, зараз ми робимо такий наш другий крафтовий музей. Не буду дуже детально розповідати про нього, але впевнений, що усім він сподобається, так само, як музей архітектури. Це спільна робота і всього департаменту, і бібліотекарів. Вони дуже у нас активні. Звичайно, ми вивчаємо досвід і світовий, і європейський, і спілкуємося з колегами по всій країні, спілкуємося з бібліотечною асоціацією, шукаємо грантові кошти, а також спілкуємося з активістами, волонтерами, з дизайнерами, які є у місті Запоріжжя, які люблять книгу, люблять читання та хочуть зробити бібліотеки більш зручними, сучасними, комфортними. Тому, в принципі, у нас у кожній бібліотеці це індивідуальний підхід. Відштовхуючись від людей, які ходять до цієї бібліотеки, від інфраструктури, яка навколо бібліотеки та всередині самої бібліотеки, що ми можемо зробити, оновити, зробити більш сучасною. Ну, тому це індивідуально до кожної бібліотеки підходимо та робимо кожну бібліотеку суперсучасною та креативною. Отже, повертаємось до студії. Як зазначив Сергій Білов, що наша міська програма, ця реформа бібліотек, вона вже вийшла на загальнонаціональний рівень. Чи можна сказати, що ми такі перші в Україні, що ми попереду у цьому сенсі? Дійсно це так? Безумовно, ми перші. Дійсно звертаються за досвідом до нас? Да, реформа у нас стартувала 2 роки тому. Ми крокуємо вперед і нашим досвідом цікавляться. З інших міст телефонують, приїжджають. Ми проводимо спільні семінари, знайомимося з досвідом роботи. Це бібліотекарі міст Маріуполя, Херсон, це Бердянськ, Нікополь. Перш за все, ми знайомили з своїми реформами і місцеві бібліотеки освітян.
взагалі ж завдання, я так розумію, зробити бібліотеку не просто книгарнею, а й таким от багатофункціональним таким простором для різноманітних заходів, в тому числі там культурних, освітніх, так? Якою має бути бібліотека от сучасна, на вашу думку, щоб вона відповідала всім потребам? Ну, безперечно, бібліотека, ми всі знаємо, вона і інформаційний центр, і освітній, і соціокультурний, все це зрозуміло. Проте ми хочемо зробити це таким затишним, активним місцем. Ми хочемо, щоб сучасна бібліотека починалася з привітної посмішки персоналу, який зустрічає будь-яку людину, яка переступає порог бібліотеки. Тут має бути зручно, гарні, цікаві інтер'єри. Людина має десь залишити дитячий візочок, парасольку, помити руки, випити чашку кави, познайомитись з новинками літератури, поспілкуватися. Багато просто самотніх людей приходять, не за конкретною книгою, а навіть поспілкуватися. І тому працівник має бути трошки і психологом, і розрадити в якійсь ситуації. Бібліотека, ми хочемо і бачити платформою для якихось дій, активностей. Це місце для обговорення ідей, планів громадських організацій, лідерів молодіжних рухів, студентських активів, для зустрічі творчої молоді, для презентації, зустрічі з авторами, літературних вечірок, будь-яких проявів творчості. От якраз хотіла й запитати про те, які заходи можуть відбуватися і відбуваються в запорізьких бібліотеках. Про дитячі ви вже трішки розказали, а от про дорослі, можливо, якісь цікаві лекції, ті ж самі майстер-класи, ті ж самі зустрічі з письменниками. Що влаштовуєте і що у планах? На жаль, карантин прервав наші плани. Проте ми встигли до карантинних обмежень провести серію зустрічей запорожців з письменниками. До нас завітали брати Капранови, до нас приїздив полтавський письменник Віталій Запека з презентацією нового роману «Цуцик». Наразі ми його очікуємо з новим його твором. Він прямо з видавництва їде до нас з романом «Абсурд». Ми чекаємо і завжди раді запорізькому письменнику Валентину Терлецькому. Ми очікуємо презентацію теж його нового роману. Ми проводимо цікаві такі івенти. От на минулій Толоці багато гостей, літературознавців, письменників завітали до Запоріжжя, знайомились з нашими читачами. Ми проводимо заходи такого художнього напряму. Це і арт-чай, читай, кохай. До нас завітають цікаві лідери таких івент-агентств. Цікаві серії з психоаналізу і тренінгів від психологів. На жаль, от в наш час тривалого карантину у людей якась тривожність з'явилась, депресивний стан. І тому такі поради, вони будуть дуже корисними, такі є зустрічі. Є на таке запит. Є такий запит, да, на це. А цікаво, ці письменники з інших міст, особливо мені цікаво, коли приїздять до запорізьких бібліотек, бачать, що у нас тут відбувається, як реагують, що вам говорять, які їхні враження? Вони здивовані, кажуть, що у нас найкращі бібліотеки. І тому в планах завжди Запоріжжя. І завжди кажуть, завіть, ми прийдемо до вас перші. Тому у нас буде серія презентацій з видавництва і зразу в Запоріжжя. А як стосовно самих читачів, наскільки вони оцінили оце оновлення бібліотек? Чи стало більше відвідувачів? Чи стало більше цікавості з їхнього боку? Да, коли змінилися, по-перше, і інтер'єри наших бібліотек, і змінився книжковий фонд, і змінилися наповнення, форми роботи, відношення до сучасного читача. Ми зробили моніторинг цієї ситуації, і десь на третину, на 30% зросла кількість користувачів запорізьких бібліотек. І нас тішить, що з'явилося більше молоді. На 34% виросла кількість студентства і учнівської молоді в бібліотеках. Ну, до речі, я знаю, що в міських бібліотеках постійно оновлюється фонд літератури, і так на полицях з'являються не лише нові романи, детективи, дитячі збірки, а ще й інклюзивні книжки. Детальніше про них нам розповіли фахівці, тож прошу до уваги коментар.
Тут представлено 11 книг, які будуть корисні батькам і вчителям, які навчають і виховують дітей з особливими освітніми потребами, а саме дітей з аутизмом, дітей з синдромом Дауна, дітей з порушенням інтелектуального розвитку, дітей з ДЦП та розладами аутистичного спектру, дітей з гіперактивних дітей та дітей з дефіцитом уваги. І також дітей слабозорих, книги для слабозорих і з шрифтом Брайля. Вони будуть корисні всім цим категоріям батьків, які виховують таких дітей, та вчителям і вихователям, які навчають та виховують даних дітей. В них містяться методики, принципи, міжнародне визначення цих термінів, принципи та методи виховання і навчання таких дітей. Ці книги знаходяться в міських публічних бібліотеках міста. Для того, щоб їх знайти, потрібно звернутися до є-каталогу і потім прийти в бібліотеку і взяти їх читати. Для слабозорих дітей ми закупили 75 книг, книги шрифтом Брайля 25 та аудіокниги 32. Для міських публічних бібліотек міста. Ці книги дуже дорогостоючі та коштують багато грошей. Цікаве таке надходження до запорізьких бібліотек. Подібної літератури не було раніше, чи у нас все ж таки є певна для цієї категорії? На жаль, для цієї категорії осіб у нас не було такої літератури, це певна проблема. І в ході реформування бібліотечної системи ми в своїх планах зосередились на тому, що в нас має бути в Запоріжжі інклюзивна бібліотека. Обов'язково. І тому зараз я, забігаючи трошки наперед, хоча це інтрига, йдуть капітальний ремонт і масштабні реконструкції бібліотеки, яка буде, мабуть, найкраща, не тільки в Запоріжжі, мабуть, найкраща в Україні інклюзивна бібліотека. Є запит на такі заклади? Звертаються до вас батьки з тим, щоб треба для дитини, наприклад, взяти таку літературу? Або, можливо, не батьки, а сама людина, яка цього потребує? Так, звичайно, запити є. На жаль, ми не можемо задовільнити цей запит. Ну, тепер вже частково. Так, взагалі в Запоріжжі близько 30 тисяч осіб з інвалідністю і слабозорі. І тому ми зробили запит на інклюзивну літературу. І зараз ми очікуємо десь на 800 тисяч. Це будуть книги спеціально для нової інклюзивної бібліотеки, які будуть і великим кеглем, і вони будуть шрифтом Брайля. І ця бібліотека взагалі в своєму проєкті ураховує всі потреби і норми щодо архітектурної доступності і безбар'єрності інтер'єрів приміщень бібліотек. Цікаво, цікаво, що вийде. Наскільки буде цікава і корисна ця бібліотека, так, для запоріжців. Да. А стосовно дитячих книгарень, ще хотіла запитати, вдається зацікавити, от у вас дуже багато всіляких заходів відбувається, вдається зацікавити малечу саме до читання? Що ви спостерігаєте, чи стали більше читати запорізькі діти? Ну, взагалі, проблема читання серед дітей, вона є. Ну, ми розуміємо. Да. І щоб її вирішувати, то треба починати з родини. І якщо дитина бачить книгу у руках своїх батьків, вона буде це наслідувати. І тому ми вирішили створити такі умови в бібліотеках, створити таке родинного читання бібліотеку сімейного типу, для того, щоб в різних відділах була і дитяча література, і література для батьків. Тому що в вихідний день дуже приємно, коли вся родина прийде з дітьми до бібліотеки, і кожен членів родини знайде для себе щось цікаве. Тому також ми в минулому році отримали десь 1500 нових дитячих книжок. Вони приваблюють. Діти цікавляться і батьки 3D-книжками, книжками-іграшками. От це все дуже цікаво для них. Ну, до речі, щоб дарма не ходити до тої чи іншої бібліотеки, а йти в конкретну, за конкретною книжкою, є такий, є каталог, є книга, так? Розкажіть про цей ресурс, як ним користуватися, що, ну, можливо, хтось не знає ще про це. Програма «Є книга» була започаткована на початку 19-го року в Запоріжжі. Це був дійсно прорив. Ми відійшли від паперових документів, формулярів, внесли в електронну базу
активний фонд бібліотеки. Наразі це більше 400 тисяч примірників, активний фонд. Будь-яка людина, знаходячись вдома, може зайти в цей каталог, обрати будь-яку книгу, яка його зацікавила. Там є розділ, все видно, де вона знаходиться територіально, в якій бібліотеці, чи вона вільна, чи вона на руках, і замовити її. Також, навіть замовити. Да, можна її замовити, да, її зарезервують, або за нею прийти. Також, або її доставлять. Або її вже доставлять. Да, і нема у нас вже електронного, у нас тепер електронний формуляр, паперового нема. Люди приходять, всі в базі даних, наші читачі, це дуже зручно. Зразу отримує свою книжку, і ми бачимо, скільки днів вона знаходиться на руках. Всі дані про персональні дані про людину. До речі, є. Сумління читачі повертають книги вчасно? Повертають. У нас, якщо є якась там заборгованість, телефонуємо, приносять. Угу. А саме це є каталог, є книга. Користується попитом? Наскільки вже звикли запоріжці до того, що є такий ресурс, що ним можна користуватися? Звикли. На сьогодні користуються її каталогом близько 30 тисяч користувачів Запоріжжя. А в бібліотеках скільки користувачів записано? Взагалі нас близько 70 тисяч користувачів. Ну, знаєте, наші журналісти поцікавилися, які книги читають запоріжці, тож давайте подивимось, що дізналися. Люблю читати історичну літературу. От Володимира Малика, до речі, скільки там, 110 років йому було, чи 100 років з дня народження недавно святкувалося. Люблю його книжки. Люблю Віктора Суворова, про війну. Там дуже гарні речі. От я рекомендував би всім це діло. Ну, і свої книжки перечитую, бо в мене їх 13 вже. Який прочитав, значить, найсвіжіший Івана Багряного про дивізію СС Галичина. От, ще тоді він написав після війни його і написав за свіжими фактами. От, дуже гарний твір. От, хоча з літературної точки зору у Івана Багряного краще «Тигролови» все-таки. Вот, и краще сад Гециманский. Я очень люблю фантастику, научную фантастику, немножко романтики, чтобы было. Давно не читаю, люблю просто стихи. Стихи, стихотворения. Сам писал в армии много. Саме зараз у нас працюємо дуже багато, і тому книжки ми читаємо, пов'язані саме з бізнесом. На свій бізнес. Приключенське подобається. Ну і що, допустимо, зараз читаю «Троє в лодці, не вважаючи собак». Історичне подобається. Дітські, в основному сказки внукам, тому тільки дітське зараз. Такого нічого. Ну, «Незнайка» на Луні. Люблю читати, але тільки електронні книжки. Фантастику. Мене більше якби серія книжок про сталкера цікавить. Якби, читаю її. Марініна, детективи. Географія. От у мене великі книги «Страни міра». От там 24 книги. От там інтересно. Та яка тематика вам подобається? Серьезная, философская, наверное. В последнее время в основном детская литература у нас. Пожалуй, сказки Біг Бена. Повертаємось до студії. Почули, які різноманітні вподобання у запоріжців є. Все це можна взяти в запорізьких бібліотеках. Фонд оновлюється постійно, так? Я розумію, да. Все є. А ви що полюбляєте читати? Ну, із того, що прочитала останнє, мабуть, дуже модна книжка «Емоційний інтелект лідера». І автор «Бату» Моцарт. Це така надзвичайна книжка «Вольфганг Амадей Моцарт» вдруг прокидається в сучасному Нью-Йорку. Рекомендую. Ну, будемо мати на увазі. Відвідувачі бібліотек чим цікавляться? От ви якось спостерігаєте, моніторите за вподобаннями? Да, розкажіть, що читають? Цікаво. Діапазон широкий. Вони цікавляться історичною літературою, класичною літературою,
це більш старше покоління, детективи, наукова фантастика. Молодь, середній вік цікавляться літературою з психоаналізу, мотиваційна література, література по бізнесу. Ми почули. Так, і дуже востребована зараз графічний дизайн і комікси. Комікси? Так. Цікаво. А от ми почули також, що один із опитаних, він сказав, що полюбляє електронні книги, частіше користується, як з цим у запорізьких бібліотеках. Можливо, оцифровували, доки був період цей карантину книги. Чи ви цим не займаєтесь? Ми цим не займаємося, ні. Тому що це, мабуть, оцифрування, воно більш потрібно науковим бібліотекам чи бібліотекам, які мають рідкісні цінні книги, щоб зберегти життя книги, мабуть, це потрібно. У нас публічні бібліотеки, тому у нас такої проблеми наразі нема. Взагалі в електронному варіанті книг? Поки електронних варіантів у нас нема. Я знаю, просто що планувалося. Тому що електронні книги, ну, вони і класика, і сучасних дуже багато в відкритому просторі. І нема потреби їх оцифровувати. Ну, а коли ви замовляєте нові книги, там, цікавитесь новинками, якось ви спостерігаєте за тим, що люблять ваші читачі? Чи на що ви орієнтуєте? Обов'язково. Наш відділ формування фондів саме цим і займається. Вони відслідковують всі тенденції на ринку, вони моніторять всі сайти. І також ми обов'язково ведемо такий запис попиту читацького, незадовільненого попиту. Да, то, ті що книжки, запитують, а чого да, немає. Чого нема. Це обов'язково. І ми зробимо замовлення, і все це враховуємо. Цікаво, можливо, у вас є приклади якісь, якоюсь сферою, можливо, цікавляться, яка ще трішки не заповнена. Трішки не заповнена. Ну, ось з графічним дизайном запит дуже великий. Відносно новий, я так розумію. Так, да, новий напрямок. А як змінюється цей попит? Можливо, відстежувало, от, наприклад, раніше там цікавились більше художньою літературою, зараз більше такою і науковою, і психологією, і цей той же графічний дизайн. Якось відстежуєте, змінюється вподобання? Змінюється вподобання, да. Змінюється час, змінюється і вподобання. Історію, можливо, більше цікавляться. Да, цікавляться і історією, а цікавляться бізнесом дуже, то, чого раніше не було. Діти цікавляться сучасною українською казкою. Сучасною. Казкою. Да, сучасною. А взагалі сучасною українською літературою, наскільки цікавляться запоріжці? Чи є попит на цю саме? Є, є. В дитячих бібліотеках бестселером залишається Галина Вдовиченка «36,6 котів». Також Андрій Кокатюха, він був у нас в гостях на Толоці, настільки познайомився з запоріжцями, стільки книжок діти познайомилися з його творчістю, була автограф-сесія, і зараз замовляють його книги. Ну і завжди серед книг для дорослих це і Сінцов, це Жадан, це Курков. Вони, ці книги дуже цікавими є, і їх завжди замовляють. Ну і серед тих, які, мабуть, саме в тренді, це наукова фантастика Макса Кідрука. Тільки хотіла запитати, Кідрук і Люко Дашвар, до речі, да, також, да, так. Мені здається, досить така популярна. Досить Володимир Лис. І Володимир Лис, да. Ну і зарубіжних Стівен Кінг, да. Досі в досі, тренді. Досі в тренді, це, мабуть, да, класика, да, вже своєрідна. Да. А якщо говорити про те, що хотілося б, а ну, поки що немає або можливості, або це надалі буде. Проблеми залишаються в запорізьких бібліотеках якісь? Чи в нас все дуже добре? Чого б хотілося, можливо? Чого хотілося? От це є, мабуть, проблема, то цього хотілося. Нам хочеться все одразу. Ми хочемо все пришвидшити. Ми хочемо бачити вже нашу систему, вже всю оновлену, всю сформовану. І щоб фонди були, вже все було у нас гаразд, все було оновлено. І ремонти ми закінчили. Ми і так ідемо дуже швидко. Проте хочеться ще швидше і швидше, більше і більше дати нашим читачам. Нам приємно, що ми на протязі вже 3 років, ми, мабуть, найкращі в Україні, і нам хочеться бути на цьому високому рівні і рухатися вперед. А терміни є всього цього, коли те, про що ви сказали, вже буде здійснено? Повністю оновлення, реформа відбулася. От які у вас на це сподівання? Я так вважаю, хочу це вірити, що, мабуть, нам для цього ще потрібно 2-3 роки.
2-3 роки. І це треба враховувати, що у нас така ситуація з пандемією, да. що кошти да. розподіляються дуже складно. Держава, хотілося б, щоб трішки ви більше знаєте, уваги приділяли цьому питанню? Ви знаєте, я хочу сьогодні виразити безмежну вдячність і керівництву Департаменту культури і туризму, і нашим депутатам Запорізької міської ради, бо стільки уваги, підтримки, матеріальної підтримки і коштів на ремонти, на реконструкції, на придбання нових книг, мабуть, не отримало ні одне місто в Україні. Ну, будемо сподіватися, що ця тенденція буде зберігатися і надалі. Пані Ірино, я вам дуже дякую, що ви завітали в акценти. Ірина Лень, директорка комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система Запоріжжя», була гостею акцентів сьогодні. Далі в ефірі прогноз погоди і новини на часі, а о 18.30 дивіться програму «Тайм-аут», де говоритимуть про тріумф запорізьких стрибунів у воду на домашній національній першості. А також про богатирські ігри України у Запоріжжі. А я бажаю вам гарних вихідних, позитивного настрою і цікавих книг. Побачимось на телеканалі Z. Хай щастить!